Слава Ісусу Христу! Друзі, в ефірі живого телебачення програма «Відкрита церква». Цей та попередні ефіри ви можете переглядати на наших ресурсах у Фейсбуці та на Ютуб-каналі. Для вас сьогодні у студії працюють отець Тарас Жеплінський та Віра Вальчук. Традиційно, на початку нашої програми просимо вас коментувати наше відео, залишати ваші коментарі, які ми неодмінно читаємо, і поширювати відео для того, щоб їх могли побачити ваші друзі. Сьогодні у програмі ми традиційно дізнаємося про події, якими протягом тижня жила Українська греко-католицька церква. Також поговоримо про свято, яке вже завтра ми святкуватимемо за новим стилем календаря. Про його значення для християн та де межа між народними віруваннями та дійсним змістом зустрітання Господнього. Також поговоримо про зцілення ран війни і, зокрема, про те, як цим займається Українська греко-католицька церква завдяки своєму потужному інструменту – патріаршій фундації «Мудра справа». А на початку нашої програми, і перш ніж говорити про ці важливі теми, давайте пригадаємо, чим жила наша церква впродовж тижня, що минув. У Пряшеві відбулася архієрейська хіротонія та інтронізація глави Словацької греко-католицької церкви владики Йона Максима. Участь у події взяли отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав і близько 60 архієреїв з України і усього світу, понад 250 священників, чисельно зібраних монаших згромаджень України та Словаччини і миряни. Моління очолив єпарх Кошицький, владика Кирило Василь, головний святитель. Від цього моменту владика Йона стає 9-м єпископом Пряшевської архієпархії та 2-м митрополитом греко-католицької церкви у Словаччині. У Бразилії відбулася Генеральна асамблея Душпастерської ради УГКЦ. Зустріч відбулася для очільників і делегатів з Австралії, Аргентини та Бразилії. Асамблея Душпастерської ради патріаршої курії очолив владика Кеннет Новаківський, а також владика Андрій Хім'як, секретар синоду у супроводі членів ради. Учасники обговорили три важливі теми – еміграція, зцілення ран та євангелізація. Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав проголосив тексти нового перекладу українською мовою божественних літургій святого Івана Златоустого і святого Василія Великого. Також предстоятель постановив розпочати звершення божественної літургії згідно з цим перекладом від 25 березня – свята Благовіщення Пресвятої Богородиці. У Тернополі відбулася підготовча зустріч перед форумом душпастерства молоді. Він вже в лютому відбудеться в Києві. У зустрічі взяли участь голови молодіжних комісій та їх помічники з Тернопільсько-Зборівської архієпархії, Бучицької, Кам'янець-Подільської єпархії, представники молодіжних спільнот та активні священники. Делегати обговорювали потреби молоді, якісні пропозиції для неї та планували спільну діяльність. У Бориславі стараннями місцевого Карітасу відкрили прихисток для внутрішньопереміщених осіб. Сталося це завдяки благодійному фонду Карітас Борислав та отцеві Петрові Підлубному. Тепер 24 вимушено переселені особи знайдуть для себе комфортний, затишний житловий прихисток у цьому місті. Чинне свячення очолив владика Ярослав Приріс, єпископ Самбірсько-Дрогобицької єпархії УГКЦ, із місцевими священниками. Зараз у будівлі вже проживає 11 людей, у кожної з них своя важка історія, пов'язана з війною. Минулого тижня у програмі ви чули історію про отця Івана Василенка із Мирнограда на Донеччині. Зокрема, він розповідав про те, що віднаходить сили для служіння та просто для гідного людського життя у молитві та Євхаристії. Однак також отець казав, що надзвичайно важливою для людей є також матеріальна та психологічна підтримка. Власне, таку підтримку також можна отримати і в Українській греко-католицькій церкві, зокрема, завдяки окремим проєктам патріаршої фундації «Мудра справа». Житло для тих, хто не має де жити, їжу для тих, хто голодний, одяг та гігієнічні набори для тих, хто не має що вдягнути. А ще, звісно, психологічну, духовну підтримку та просто добру пораду. «Дія в надії» та «Зцілення громад» – це нові проєкти, про які на живому телебаченні в інтерв'ю розповів патріарший економ отець Любомир Яворський. Тому зараз пропонуємо вам переглянути короткий уривок відео. У 2022 році ми поїхали, коли вже Київ трішки росіяни відійшли, вже можна було легше їздити з Києва, ми з Блаженнішим Святославом поїхали в Кривий Ріг. А в Кривому Розі Блаженніший зустрівся з представниками громад різних.
І він слухав їх, що вони потребують. І вони йому розказували про свої там і подвиги, як вони вистояли, розказували йому про свої мрії, про свої бажання, як вони хочуть відбудовувати свою хату, знову ж таки, в дусі митрополита Андрея Шептицького. І блаженніший тоді покликав мене і зініціював, щоб я поїхав більше в той регіон і дізнався про їхні найбільші потреби та чим ми, як церква, можемо їм допомогти. І, власне, через Патріаршу фундацію «Мудра справа» ми започаткували для цієї громади, там одну вибрали громаду, яка має більш-менш спроможність хорошу. Це Зеленодольська громада на Дніпропетровщині. Для цієї громади ми там запропонували навчальну програму. Чому? Тому що вони самі хотіли. Тому що там поля заміновані, багато втрат, вони би хотіли понавчатися, вони розуміють, що зараз буде момент грантів, що вони можуть отримати фінансування, що вони можуть разом в громаді свої розвиватися. Ну і ми їм придумали ось такий курс навчання п'ятимодульний, і для цієї громади, скажімо, для 30 людей, яких відібрали, організували п'ятимодульний курс і їх навчали. Вони захистили свої проєкти, і зараз наш консультаційний центр, який ми маємо в нашій Українсько-католицькій церкві, власне, їх далі супроводжує там написання тих грантів, отримання фінансової допомоги. І це насправді робить для них церква. Вони здивовані. Вони здивовані, що церква для них ось приходить, таку програму робить, бо вони ніколи собі не могли уявити, що церква може таке щось робити. Але коли ми їм розказували про митрополита Андрея Шептицького, який акцент робив на освіті, на навчанні, і ті кооперативи, і священнослужителі, і з громади, хто були там активні, він починав з навчання. Та? І насправді, ну, це так синусоїдно, але з навчання починається все. І ось ми для них зробили таку програму, і далі з ними працюємо. Але більше того, бачимо, що дуже гарно цей проєкт відбувається. І насправді ті громади є дуже зранені. Одне є навчання, але я люблю казати, знаєте, ми як церква, ми людям даємо надію. Бо тільки коли ми їм показуємо надію, вони бачать майбутнє. Вони тоді хочуть щось зараз робити для майбутнього. А як це можна, ту надію? Їх треба полікувати. І у нас стратегія нашої церкви до 2030, до 2030 року, один з пунктів – це є зцілення ран війни. І, власне, наші комісії, які ми маємо в нашій церкві, включно і Патріарша фундація «Мудра справа», заснована керівним центром Патріаршої курії, започатковує такі проєкти по зціленню. Та? Ну і очевидно, що наша більша роль – це зцілення громад. І ось ми їх запросили також до Львова, де ми проводили новий проєкт для них «Зцілення громад», де приїхали 30 представників, скажімо, і не тільки тих, що були, а й інших. І зараз маємо, можливо, ще 9 таких громад прийняти з інших регіонів прифронтових, з Запоріжжя, з Дніпра, з Сум, з Харківщини, з Одещини. Тобто зараз шукаємо, відбираємо активно ті громади і будемо їх запрошувати до нас, щоб трішки їм, трішки їх зцілити, цей раз. Друге, їх треба згуртувати. Вони часто в громаді один одного не знають і не знають цієї сили, я називаю це емерджентної сили, сили в цілому. Те, що притаманне не одній людині, а притаманне ціле. Це якраз громада, вона може, якщо вона разом працює, відбудовує, от вона має силу, потенціал в собі. І там ця резистентність, стійкість, лідерство. І, власне, ми там на психологічні аспекти, ось на тих наших курсах, ми зараз оце робимо. І бачимо колосальний результат. Я це називаю проєкти, коли церква виходить з храму. Може би хтось так скептично подивиться на це, церква вийшла з храму, але насправді там ніколи не було храму. Коли ми проходимо в ті громади на схід, там наших храмів не було. Ми там часто через мережу там Карітаса, чи Мудра справа гуманітарних тих проєктів, ми не залишили людей самих з бідою, ми були разом з ними. Ми їх годували, ми їх підтримували, викуйовували всі ті проєкти, які ми робили, але ми вийшли з храмів, прийшли до них. Але так цікаво, асиметрично, церква вийшла з храмів, але вони просять храму. І сьогодні вже ця громада Зеленодольська, вони кажуть, ми дуже хочемо храму, ми дуже хочемо священнослужителя, ми дуже хочемо, ми зрозуміли, ми побачили великий є сенс ось цієї нашої співпраці і ролі церкви і нас, як коли ми проходимо ці етапи зцілення і дивлячись в майбутнє та з надією.
Я часто думав, що би митрополит Андрій Шептицький робив в цей час, цей важкий час. Напевно, що він би йшов до тих, де ніколи не було наших храмів, точно би йшов туди, хто нас потребують. І сьогодні з патріархом Святославом ми прийшли в громаду Зеленодольську, де ніколи не було нашої парафії, нашої структури, але ми прийшли до тих людей, щоб насправді їх зцілити. Проєкт є в рамках нашої стратегії церкви, нашої зцілення ран війни. І, власне, так і називається цей проєкт «Зцілення громад». І сьогодні ми, як церква, прийшли в громади, щоб насправді їх зціляти. Так будуть наступних ще 9 громад, сьогодні одна, наступних 9, де ми, як церква, патріарша фундація «Мудра справа», прийшли в громади, щоб їх зціляти. Дякувати. Надзвичайна зустріч, надзвичайна. Я по собі відчула зцілення таке внутрішнє. Ми всі зранені. З 22-го року кожного дня на протязі 8 місяців ми були під обстрілами. Майже 80% житла пошкодженого. Ми всі знаходимося в такому стресі великому. Нам зараз ця програма допомагає оце вилізти з тої прірви думок поганих. Зцілити рани війни в громаді. І вони насправді мають так багато тих різних ран. Тут є і бізнесмени, які втратили свій бізнес і зі сльозами на очах говорять, і активісти, волонтери, які допомагають сьогодні нашій країні перемогти ворога. І вони насправді прийшли сюди, в це місце патріаршого дому, тут у Львові, де проходять ось, скажімо, таку невеличку реабілітацію. А я така людина, яка дуже сильно переживає, нервує, що невідомі люди, не знаю нікого, а всі настільки відкриті, все настільки доступно пояснюється. У проєкті приймають участь 32 людини з Зеленодольської громади, серед них це підприємці, молодіжна рада та з інших різних галузей громади. Без думок людей, без ідей людей, без рушійної сили людей нічого не буде відбуватися в громаді. Саме ця програма дає можливість зрозуміти, що люди є тою рушійною силою, і вони можуть відбудовувати громаду не лише в економічному сенсі, але і в ментальному, психологічному сенсі. Бо все ж таки наша громада була прифронтовою, і багато людей мають проблеми з ментальним здоров'ям. Психологічні є певні аспекти, де працюється з тими людьми з тих громад, історичний контекст, про лідерство. Тобто таких декілька, 5 блоків є наші викладачі, колеги, з якими ми працювали, чи то в Львівській бізнес-школі, чи інших наших проєктах. То ми, власне, залучили тих викладачів, і сьогодні вони тут тих 5 днів навчають. Для нас незвично, що це проводить церква саме, але дуже натхненно. Ми дуже хочемо перенести в свою громаду оцей дух помічі, співпраці церкви і громади. Ми би дуже хотіли, щоб в нашій громаді люди так само один до одного ставилися, як зараз тут на навчанні ставляться всі до нас. Це би дуже допомогло нашій громаді згуртуватись, зцілитись і процвітати. Я з таким стикаюся в своєму житті перший раз. Це приклад не роз'єднання церквою громади, а об'єднання. Церква об'єднує громаду коло себе, згуртовує, об'єднує і зцілює. Повну версію цього інтерв'ю ви зможете побачити на живому телебаченні уже невдовзі, не пропустіть. Ми ж продовжуємо, і вже завтра за новим календарем святкуватимемо ще одне велике свято – Стрітення Господнього. Раніше ми святкували його 15 лютого, тепер святкуємо 2 лютого.
У цьому святі ми згадаємо дуже важливу подію, коли Йосиф і Марія принесли 40-денного Ісуса Христа для того, щоб пожертвувати його Богові у Єрусалимському храмі. Був такий звичай в Старому Завіті, коли первістка в родині приносили, щоб пожертвувати Богові і відкупити цю дитину. Натомість Богові жертвували або ягня, якщо родина була заможна, або пару горлиць, або голубенят, якщо були бідніші. Чуємо в Євангелії, що Йосиф і Марія принесли пару голубенят, а отже не були дуже заможною родиною. Також, коли вони приносять Ісуса, щоб пожертвувати його у храмі, на зустріч виходить Симеон. Старець, який очікував і мав від Бога обіцянку, що не помре, поки не побачить на власні очі обіцяного Месії. Він приходить і впізнає в цьому дитяткові саме Месію, Христа, і каже славні слова, які ми молимося кожного дня на вечірні. «Нині відпускаєш слугу твого владику за словом твоїм у мирі, бо бачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед лицем усіх людей, світло на откровення народам і на славу люду твого Ізраїля». Про Ісуса Христа як світло ми теж співаємо в тропарі цього дня, а саме так. «Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди, Христос, Бог наш, що просвічує тих, що в темряві». Ми маємо тут свічку, і такі свічки, навіть цілі оберемки свічок, ми понесемо завтра до наших храмів, де якраз будемо їх освячувати на знак того, що Христос є нашим світлом, в пам'ять про Боже світло, яке має просвічувати наше життя, освячуватимемо ці свічки. Є різні забобони, є різні такі магічні ритуали, які роблять, на жаль, з цими свічками, але нічого спільного дуже часто з християнством вони не мають. Отже, щойно почули від вас коротку історію свята, однак все-таки ви згадали про забобони, тому пропоную роз'яснити для наших глядачів кілька таких важливих моментів щодо стрітення. Давайте. До прикладу кажуть, що коли громовиця, то запалена стрітенська свічка може вберегти від нещасного випадку. Чи це правда? Коли ми у церкві освячуємо якісь речі, а освячуємо ми воду, свічки, приносимо навіть фрукти на освячення, квіти і так далі, ми просимо, щоб Господь Бог вилив на них свою благодать і освятив ці речі. Не для того, щоб вони магічним чином нас від чого зрятували. Тобто, коли громовиця, ми запалюємо свічку, не для того, щоб свічка воскова чи з іншого там матеріалу нас врятувала від грому, блискавки чи якихось інших небезпек. Але щоб Господь через цю освячену річ, немов би увійшов у наше життя і захистив нас у цей момент небезпеки. Коли ми освячуємо на Йордан воду, ми конкретно кажемо, щоб ця вода була нам на захист, і щоб Господь через цю воду нас захищав. Коли ми освячуємо стрітинські свічки, немає насправді забагато в молитвах про захист від різних небезпек, але радше свічка, коли ми її засвічуємо, ми бачимо, що вона починає світити видимо. Так? Але цей видимий вогонь, він не є, знову ж таки, якимось магічним, який сам по собі нас захищає. Цей видимий вогонь, він є символом якраз того, що Христос, як світло, як сонце правди, має розігнати, так як цей вогонь розганяє темряву, має розігнати темряву з нашого життя, темряву гріха, темряву різних небезпек, які, можливо, чагають над нашими життями. Тому навіть коли ми запалюємо свічку під час грому, все ж таки не увага на свічку має бути сфокусована, але дивитися глибше на Бога, як на світло, яке може просвітити наше життя, оберігаючи нас від різних небезпек. А щодо кількості свічок? Бо дуже багато людей часто на свято освячують цілий оберемок стрітинських свічок і для себе, і для сусіда, і для дітей. Чи варто так робити? Знову ж таки, ми говоримо про вогонь, який свічка дає. Думаю, що кількість вогню, кількість свічок, вона не має якогось, скажімо, обмежень. Так? Я не думаю, що священик якийсь у церкві на парафії скаже, люди, один приносить одну свічку і на цьому вистачить.
Тобто, як є реально об'єктивна потреба освітити три свічки для трьох, наприклад, родин, які не мають можливості прийти цього дня до храму, тоді є оправдано взяти більше. Uh-huh. Ну, я не думаю, що ми стрітинську свічку будемо запалювати так багато разів впродовж року, що вона нам одна згорить, треба наступну, третю, п'яту і 10 свічок щоб мати в запасі, щоб вистачило на кожний грім і на кожну блискавку, щоб нас свічки берегли. Йдеться, я думаю, однієї свічки на одну родину є абсолютно достатньо мати в домі. Важливо, щоб вона була в домі. Коли ми хочемо, скажімо так, є дуже важливе правило, може критерій, коли священика просять «помоліться за мене», один священик дуже мудро відповів: «Я можу помолитися за вас, але не замість вас». Uh-huh. Тобто, якщо є реально в якоїсь людини потреба, наприклад, старенька сусідка, яка не може прийти до храму, треба їй допомогти, взяти свічку, освітити також для неї. В цьому немає нічого поганого. Але коли в мене є лінивий сусід, або кум, або брат, або інший член родини, який не хоче піти до церкви, бо він лінивий, тоді освячувати для нього свічку – це просто якось сприяти йому у його лінивстві. В такому випадку це може бути не на користь ні нам, ні тій людині. І я не думаю, що Бог з цього буде радіти, що ми замість когось освячуємо у храмі свічки. Тому оце, я кажу, критерії важливо собі пам'ятати. Можу вам допомогти, але замість вас, якщо ви маєте змогу самі прийти до храму, радше не освячувати. Угу. А коли під час літургії на стрітання потрібно запалювати свічку? Бо ми дуже часто спостерігаємо такий своєрідний флешмоб. Під час молитви люди запалюють свічку, передають один одному вогонь. І коли потрібно, не потрібно, взагалі, що ви на це скажете? Насамперед, дуже шкода, насправді, тих храмів, де після таких освячень потім, або радше тих людей, які мають дуже багато роботи прибирати, чистити, знаєте, від того воску накапаного на підлозі і так далі. Насправді, знову ж таки, конкретних правил, коли саме треба запалювати свічки, немає, але є якийсь, можливо, мінімум. Так? Угу. Точно треба запалити свічку, коли ми її освячуємо. Тобто освячення відбувається переважно наприкінці літургії. Священик після замовної молитви виходить, читає молитву на освячення свічок, окроплює їх свяченою водою, також обкаджує і так далі. І в цей момент важливо, щоб свічка горіла. Угу. Це відбувається наприкінці. Очевидно, люди, які прийшли на літургію, тримають свічки в руках, є непогано, коли її запалюють впродовж літургії. Якщо вона горить всю літургію, так, думаю, немає такої потреби всю літургію тримати запалену, хоча, можливо, десь є такий звичай, він також має право на існування. Це, скажімо, місцеві традиції, можливо, священники на місцях вже мають свої практики на парафіях, немає правильної чи неправильної традиції. Але мінімум – це під час освячення, максимум – це під час цілої божественної літургії, що, скажімо, годі заборонити, якщо люди переконані, що це їм допомагає, священник бачить в цьому якийсь сенс в себе на парафії. Але можна також таку золоту середину мати, коли, наприклад, в основні моменти літургії ми запалюємо свічки. Наприклад, які є основні моменти? Це читання Євангелія. Ми бачимо на Євангелії, що вівтарники, коли священик читає Євангеліє, виходять зі свічками і тримають біля Євангелія. Тому що, знову ж таки, будь-яка свічка у храмі, вона вказує на Боже світло. І коли звучить Божий голос устами священника Євангелія, свічка лише підсилює присутність Бога, який зараз звучить через читання Євангелія. Також, коли є анафора, це освячення святих тайн, коли Бог стає присутній під видами хліба і вина на божественній літургії, це важливий момент. І в той момент, можливо, я кажу, як золота середина, можна також запалити свічку, немов би вітаючи між нами присутнього живого Бога. Ось, на причасті, як варіант, також коли вівтарники йдуть біля священника, тримають свічку, люди можуть немовби приєднатися до цього, щоб теж запаливши свої свічки, таким чином виявляти оце Боже світло.
І знову ж таки привітати Христа, так, якого люди причащаються наживо присутнього. І тоді момент освячення свічок. Це може бути як ідея, але це не є правило, яке має бути всюди впроваджене, тому що знову ж таки традиції є локальні, вони різні і вони мають право на існування. Угу. Ну і як щодо такого вірування, чи може радше забобону, що кажуть на стрітання, дехто намагається передбачити, наскільки ранньою буде весна? Думаю, це вже є народні вірування, традиції. Вони точно нічого спільного з християнським святом стрітення не мають. Тому залишимо це народові. Так? Знову ж таки, шукаємо християнського змісту цього свята, але не дуже, скажімо, переймаємося прогнозами і так далі. Довірмося Богові. Ну і до слова, якщо ми вже говорили про стрітинські свічки, то Бюро з питань екології Української греко-католицької церкви за підтримки міжєпархіальної екологічної мережі та благодійного фонду «Карітас Україна» розпочала чергову, вже четверту, хвилю соціально-екологічної ініціативи під назвою «Зігрій в Бога світлом стрітинської свічки». Власне, виготовлені стрітинські свічки вірні можуть придбати за пожертви, і ці пожертви будуть спрямовані на закупівлю продуктів для благодійних їдалень та придбання продуктових наборів для біженців, вбогих та всіх, хто цього потребує. Хто хоче долучитися до акції, то ви ще маєте змогу це зробити. Київська Трьохсвятительська духовна семінарія отримала ліцензію Міністерства освіти України. Що це означає для самої семінарії, для нашої церкви і для освітнього середовища України загалом? Ми звернулися по коментар до ректора семінарії, отця Петра Жука. І ось, що він нам розповів. Київська Трьохсвятительська духовна семінарія, наша семінарійна спільнота, втішається можливістю ліцензування з боку Міністерства освіти України, яке надало нам цю можливість, ліцензуючи нашу програму богослов'я. Цей процес є таким, можна сказати, логічним звершенням праці навчальної частини нашої семінарії, яким ми засвідчуємо, що рівень семінарії відповідає тим всім вимогам, які держава представляє супроти вищих навчальних закладів. Отже, що дасть нам ця ліцензійна програма? Насамперед, ми зможемо за дуже короткий час вступити в процес акредитації і видачі дипломів державного зразку, що на сьогоднішній день є надзвичайно важливе в діяльності майбутніх наших священників, випускників, які зможуть ширше послужити нашим людям в різних сферах, служачи в соціальному служінні, різних організаціях, також і в капеланському служінні, наприклад, військовим, чи академічному капеланстві, чи інших служіннях. Це дає можливості і водночас засвідчує, що рівень викладання, навчання, кількості годин, рівень викладачів відповідає тому, що ми вкладаємо в поняття «вищий навчальний заклад». Звичайно, що ми не обмежуємося можливостями тільки ліцензувати наші навчальні програми в Україні. Наші випускники багато студіюють за кордоном, і тому для нас було важливим зробити так, щоб дипломи випускників нашої семінарії були акцептовані в ширшому контексті різними університетами за кордоном. І тому ми працювали над тим, щоб Дикастелія у справах освіти і культури Ватикану визнало наші документи, і ми вже поновили цей процес, тому що вже 5 років ми видавали такі документи, і в цьому році, буквально тиждень тому, ми сповістили, що ми перейшли ще одну такий етап, який дозволить нашій семінарії ще 5 років видавати такі документи, які засвідчують, що ця освіта відповідає рівними і вимогам освітнього процесу католицької церкви і дає можливість нашим студентам студіювати вищі студії, це ліцензіату, докторату в різних університетах Європи.
Ми завершуємо нашу програму. Дякуємо, що дивилися нас. Ми говорили сьогодні про свято Стрітення Господнього, яке святкуватимемо уже завтра. Сподіваємося, виходили сьогодні на вечірню і вже розпочали святкування цього свята. Пригадуємо, що ми у соцмережах тепер маємо багато коротких відео, які бачимо, вам подобаються, вам корисні, а нам приємно, що можемо вам послужити і в такий спосіб. Ми є присутні в Ютубі, у Фейсбуку, в Інстаграмі і в TikTok. Просимо вас підписуватися на наші акаунти в різних соцмережах. Також не пропустіть, наступного тижня ми зробимо важливий анонс про безперервну молитву, яку ініціює «Живе телебачення». Це дуже важливо. Просимо вас слідкувати за нашими сповіщеннями. Ну і традиційно відкривайте мудрість церкви разом з нами.